В Україну прийшло похолодання. Перший сніг вже випав у столиці, на Чернігівщині, Рівненщині та Сумщині. Засипало також гори. Засніжені перевали на Львівщині та Закарпатті. У містах Закарпаття снігу поки що не було, але наближення зими вже відчутно. Температурні позначки на початку тижня вночі буде морозно, тобто 4 морозу, 1 тепла. До кінця тижня нічні температури трішки підвищаться, буде 0,5 тепла, на високогір'ї до 3 морозу. Це на протязі тижня. А денні температури в нас будуть 2,7 тепла і на високогір'ї також мороз, до 2 морозу. Та замість снігу закарпатців чекають дощі, тільки на високогір'ї мокрий сніг. Також варто чекати ожеледицю. Переважно на гірських ділянках доріг очікуємо ожеледицю, на високогір'ї ожеледь, паморось, також на більшій частині території вночі та вранці тумани. Ужгородці кажуть, щиро сподіваються, що цього року зима буде теплою, адже в країні складна енергетична ситуація. Важка, морально важка, і мені кажуть, будуть проблеми із затопленням щодо постачання. На півдні там для них дуже тяжко буде, а для нас тут більш-менш нормально. Варто вірити, що вже ближчим часом над Україною буде світле, безхмарне, а також мирне небо.